Уявіть, що ви птах. Який ви птах? Велика, могутня пташина? Або маленька така? Горобчик. Де ви живете? І з ким ви літаєте? Чи це зграя? Чи це якийсь дуже гордий птах, який високо літає та спостерігає за всіма зверху? Озирніться навколо себе. Гори, чи це місто, чи це море, океан, над яким ви пролітаєте. Відчуйте смак повітря у вашому ротику. Відчуйте, як вашими крилами грає повітря. Або це сонечко. А якщо це зграя, які стосунки у цієї пташини з іншими птахами? Якщо ви відчуваєте будь-який тиск з боку суспільства, вашого малого суспільства, може це родина, може це клас, в якому ви навчаєтесь, подивіться на цих птах. Можливо, вони хочуть вам щось розповісти про себе, щось, що ви ігноруєте у своєму повсякденному житті. Можливо, ці птахи теж мають якийсь біль не через вас, через своє життя. Поспілкуйтесь із ними на нової, на вашій пташиній мові. Відчуйте, що відчувають ці маленькі серця. Спробуйте з ними встановити новий пташиний зв'язок. Розкажіть їм, як високо ви літаєте. Розкажіть їм, яка у вас родина, які у вас переваги як птахи. Зробіть будь-що інше, бо зараз ви можете все, щоб встановити нові теплі стосунки із своєю зграєю, щоб ви могли літати поряд друг з другом, щоб ви могли відчувати цю силу, силу польоту, силу зграї. Ви у безпеці. Зграя обіймає вас усіми їх крилами. Подивіться на свої крила. Як ви літаєте? Бо насамперед не важливо, як високо ви літаєте. Головне не це. Головне, що ви літаєте. Головне, що ви свободний, вільний